Одне із ключових карантинних обмежень – припинення руху громадського транспорту. Уряд заборонив будь-які міжміські та міжобласні маршрути. Єдиний спосіб пересування – власні автомобілі або на замовлення таксі. Керівник однієї з служб таксі в Ужгороді каже, водіїв забезпечили необхідними засобами захисту, а також дезінфікуючими засобами. Всі машини перед виходом на лінію обов'язково обробляються антисептиками і на протязі зміни після кожних пасажирів водій має з собою антисептик, він обов'язково обробляє панель, обробляє ручки автомобіля. Одна з основних наших цінностей – це безпека. Тому навіть в умовах карантину ми проходимо обов'язковий техогляд. Перше в Ужгороді таксі на електрокарах відкрили більше року тому. Сьогодні автопарк налічує 45 авто та поступово розширюється на інші міста Закарпаття. Віднедавна служба «Моеко-таксі» запрацювала в Мукачеві раз у місяць. Автомобілі проходять плановий техогляд. Повністю весь автопарк «Моеко-таксі» заїжджає до нас на автостанцію. Ми перевіряємо ходові якості автомобіля, робимо комплексну діагностику автомобіля для того, щоб автомобіль був безпечним на дорозі. В умовах карантину служба «Моеко-таксі» також долучилася до соціальної ініціативи «Підвези медика» та здійснює безкоштовне перевезення лікарів. Ми заключили договір з нашими медичними закладами і безкоштовно підвозимо медиків і на роботу, і після роботи додому відвозимо. Пасажири у масках – обов'язкова умова. Сам водій таксі за кермом у масці та рукавичках. Для підтримки чистоти таксисти після кожної поїздки з клієнтом дезінфікують машину, обробляють кермо, дверні ручки та поверхні, до яких торкався пасажир. За словами водійки, кількість замовлень на поїздки значно скоротилася, водночас зріс попит на послуги з доставки. До карантину, якщо це було десь 30 замовлень, приблизно так статистика показує на день, а тепер зменшилося замовлення, тобто, але ці наші пасажири, наші клієнти переключились тепер на доставочку. Доставка їжі, доставка ліків. Про обов'язковість маски нагадує диспетчер перед поїздкою. Задля безпеки пасажир може розрахуватися безготівковим способом. За словами водійки, деякі ужгородці, викликаючи таксі, надають перевагу саме електромобілю. Більше наша, я так думаю, привілегія – це те, що ми електрокари. Так як ми не забруднюємо повітря, навпаки, зберігаємо нашу екологію. І я вважаю, що це зараз, на даний момент, це дуже важлива тема. Попри відповідальність з боку таксистів, пасажирів також закликають бути свідомими та дотримуватися правил безпеки на час карантину.